Друзі, вітаю всіх на моєму каналі Пасіка серед поля. Я обіцяв, що зніму ще вам невеличке відео, як я роблю надставки корпусні. В магазині, скажімо так, правильно. В магазині надставочки із дерева виготовляю на свої ППСні вулики. Мені так простіше зараз зробити їх із дерева. Це літній варіант такий, там не треба багато до них вимог таких сильних, і дошка піде там і 25-ка, 30-ка, я думаю, це на літо піде. Тому що в мене по одному магазинчику такому є, в мене вони ППСні. А ці будуть додаткові такі, щоб разом з них получалися ніби корпуса другі. Так що вчора було у нас щось похоже вже на весну. Так гарненько все, чи позавчора, верніше, все вже порозставало, попідсихало навіть трошки, вже й прогріло сонечко, так вже мої бджоли деякі починали вилітати потихеньку. А тепер з вчорашнього дня, з після обіду, знову сніг, заметіль, дощ, і сьогодні вже взагалі знову справжня зима. Лютий покою не дає. На то він і лютий. Затих і знову розлютував. Так що нам немає коли тут розслаблятися. Я хотів почекати трошки, щоб було тепліше якось, щоб зручніше було якось працювати з своєю столяркою цією. Тому що в мене майстерня, вона така під навісом, вона не закрита з усіх сторін, а під навісом, де техніка в мене стоїть, я вам показував, я уголочка собі відгородив і зробив там невеличку майстерню, таку столярну. Але прийдеться, видно, працювати і під морози, тому що треба швидше щось доробляти, бо потім почнеться сезон, не буде часу взагалі, коли що робити. Треба щось торгувати на майданчику тут своєму і дивитися паралельно за бджолами. Так що тут треба поспішати. Зараз я підготую дошки, знайду дошки. Відберу зразу. У мене циркулярка моя невеличка така, саморобна. Тому на ній, а дошки десь вони за 2 метри, їх обрізати досить важко, вони перегинаються, заклинюють пилку. Тому я їх, в принципі, відмірюю приблизно так плюс-мінус сантиметр, обрізаю їх бензопилкою, а потім вже таку кінцеву підгоночку роблю на своєму невеличкому ставочку з циркуляркою. Тому зараз повідбираю дошки. Поміряю це, ширина буде приблизно десь по 16 см, так десь, тобто дошки такі, не маленькі, 16 см це десь добрий такий шматочок, тобто доски повинні бути такі, широченькі. І по довжині подивлюся, зараз в мене там вони стосом складені, повибираю їх, відберу, понамічаю, порозрізаю їх на кусочки, які мені необхідні, буду робити по одній надставці, корпусниці, знову корпусній, по магазинній надставці. Тому що буває трошки вони відрізняються одна від одної зверху, там на декілька, на пів сантиметра і так далі. Тому кондуктора буду робити, підганяти вже під кожний магазин, на який буде ставитися цей другий магазинчик. Тому робити буду так по частях його все. І буду показувати вам, які розміри, як його збираю, складаю, як циркулярка працює і як в кінці кінців виходить вона ця магазинна надставочка, готова ціла. Інструментів небагато, які будуть використовуватися, але всі такі ходові. Циркулярка, в першу чергу моя, там з різними підставочками, пристройками, які допомагають рівно відрізати дошки. Там робити розрізи в них, надрізи, зарізи, для того, щоб їх збирати можна було нормально. Вони будуть без фальців, можна і з фальцями гратися, але це довго, воно мені не потрібно. Я зроблю їх без фальців і зроблю такі планочки на бока, наб'ю, накладочки, щоб вони трималися чітко на магазині. І воно буде працювати так нормально. Все. Планки нарізати проблем немає, і це робиться досить швидко і нормально. Все, поїхали, будемо працювати далі. Зараз трошки подивлюся до вуликів зараз, бо був сніг, дощ, льотки деякі я бачу, де в мене глухі днища, деякі льотки вже позасипало добре, їх треба буде попідчищати, тому що там дійсно вентиляція буде слабенька. А там, де сітка знизу, там, в принципі, можна його не чіпати. Ось вулик він з глухим днищем. Бачите, геть засипало його повністю. Тут льоток не видно взагалі. Зараз я його підчищу так, щоб він потихіше. Тому що це воно вже підмерзло з льодом таке недобре. Треба його, оцей треба почистити. Тут є сіточка, але тут і дірочки є. Там є сіточка, дірочки є, воно буде все триматися. А цей чомусь так задуло, завіяло. Треба його прочистити. Зараз я його прочищу. Вичищу цей лід, може трошки тут. Отак от почистив. Поки грався, відбирав, вже й темніть почало. Зараз швидко виріжу на один магазинчик заготовочки.
підготую до завтра. А завтра вже буду їх підганяти і збирати. Так що помітьте основні розміри там з запасом по 2-3 см, щоб пилкою не обрізати його все лишнє. І швиденько зараз їх намічу і будемо далі працювати. Це липові дошки гарні, з липи буду робити. Десь вона приблизно 25-ка, там 25-27, отак от десь іде. Все, завів пилку свою. Так, все нарізав я заготовочки свої. Швиденько вже зовсім майже стемніло. В принципі, все там вийшло. Трошки дав запасу. Щоб потім їх підганяти на циркулярці. Я поміряв приблизно, щоб десь була, бачите, десь ширина приблизно в районі 17 см десь виходить. Потім попідганяю ще їх, щоб було 15,5 кінцевий варіант десь. Десь 15, десь 17, десь 16. Якраз на обрізочку мені хватить, його піде отлично. По довжині довші мають бути, ну, десь в районі 53-54, або так десь 51,5 має бути. А так нормально, хватить, запасу хватає. Тут десь по 44 має бути. Да. 44-45 десь так от. Нормально. Ну і по товщині зараз гляну, що в мене тут виходить по товщині. Зараз вам скажу. Ну, бачите, по товщині десь 27-28. 27-28. Нормально. Це все одно використовуватися будуть літом вони підуть. На зиму їх використовувати не буду все одно. Так, якось так. Все. Далі будемо з них робити вже кінцевий варіант. Так, я тут вже все відторцую. Дошку я проміряв зараз тут все. Зробив. Першу. Зараз я її виріжу. Вона буде в мене якось на трафаретна, виріжу ще одну бокову. Потім зроблю торцеві дві дошечки. І вперед. Зараз я от торцую, потім їх поріжу так от на цій своїй циркулярності. Побачите, як вона працює, як вона що робить. В принципі, працює нормально, добре.
Так, перевіряємо, що у нас вийшло. 15,8 десь. 15,5. Ну, це так і залишимо. І сюди 51,5 і 51,5. Все отлично. По базі цієї досочки робимо заготовки на інші зараз. Все готово. Зараз робимо ще одну. Все, дошечки рівні. Дві дошечки рівні, все нормально. Можна все робити. Все. Так, готово. Ці дві є, зараз робимо дві заготовочки. Дві заготовочки робимо торцеві. Так, ставимо досочки, у нас кондуктор. О, якраз, бачите, підходять отлично. Одна і друга. Все, отлично підійшли. Так, тепер зараз ми поміряємо, наскільки нам треба заріз сюди зробити. І яка буде тоді довжина поперечної дошки, зараз побачимо. Заріз ми зробимо десь приблизно по сантиметру, я так думаю, десь. Тоді помічаємо зараз. Величина по сантиметру. Скільки це у нас буде тут. Так. Карандаш туповатий трохи, але нічого. Ось так десь раз. І звідси десь сантиметр міряємо. Так. Так. І десь тут сантиметр міряємо. Ось так. Є. Міряємо, яка в нас має бути тут тепер довжина. Ага. Довжина виходить 42 сантиметри. Все. Значить робити ми їх будемо по 42 сантиметри тут. Так, перевіримо зараз тут, що нам скаже ця частина. 42 тут буде чи не буде. Ну, думаю, що буде 42 також. Все. 42. Все, розмічаємо зараз торцеві дошки і обрізаємо їх. Так, заготовочку ми зробили зараз під торцеві стіночки. Поміряли її, акуратненько взяли в якості от шаблончика. Обрізали вже дошку, приклали, вирізали рівненько уголок, довжину, сторону і ширину і поміряли 42 см, щоб у нас отут було. От.
Все, 42 см тут. І ширина досочки 15,5. 15,5 з запасом на обрізання. Все, і далі ріжемо. Так, обрізав я і другу заготовочку. У нас тепер вийшло ось дві рівні одинакові заготовочки. Це передні стіночки будуть і дві бокові у нас є. Ось, бачите? І тепер дві бокові у нас є такі от. Одна і друга. Всі вони по шаблончику вирівняні, рівненькі, обидві одинакові. Все. Зараз я їх вкладаю в кондуктор і помічу тут, які величини зарізів треба зробити. Зроблю ще зарізи, а потім вже зберу. І вийде готовий такий магазинна надставочка. Так, ставимо сюди наші всі ці речі кондукторні. Так, це буде у нас, мабуть, давайте вниз буде хай. Так, раз і два. Так. Так, беремо тепер прикладаємо сюди наші боковинки. І по них зараз тут попідрізаємо рівно, щоб у нас була величина по сантиметру десь там. Так. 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 Трошечки додамо. Зараз ми його. Так. Це ось так. Тут все. Робимо, де зарізи будуть у нас зараз. Так. Є. І глибина зарізу буде у нас йти по дошці. Ми їх там зараз поміряємо. У нас десь по сантиметру, так як ми міряємо. Так. Позначимо внутрішню сторону, щоб я потім не грався з ним. Так. Тепер беремо сюди. Ось так прикладаємо. Це буде яка у нас? Так. Прикладаємо рівненько і зараз обріжемо. На яку нам треба ширину. Раз. Приблизно так буде десь. Так. Ми його підправимо зараз тут усе. Так, десь. Так. Потім все позарізаємо рівненько. Так. Раз. По одній я зараз міряю все, виставляю циркулярку і по ній все прорізаю, зараз зарізи роблю всі одинакові, рівненькі, щоб було. Далі працюємо з циркуляркою. Так, так, виставляємо сюди ще додатково нашого. Ще таке дошечку для обмеження, я таку тут робив ще одну, щоб отак вона тут стояла. Зараз ми по ній проміряємо величини. Так, зараз ми поміряємо величину заріза, яка тут має бути. Так, величину заріза. Зараз проміряємо, десь вона має бути приблизно біля 2 сантиметрів з половиною чимось. Так. Так от струбцинками ми його піджимаємо. Так, бачите, так от піджимаємо, щоб не рухалось. По 2,5 см зарізик буде такий десь. Найбільше виставляємо. 2,5 є. І тут стільки, тут 2,5 є. Отлично. Все. Так, це стоїть рівненько у нас все. Так, тепер висоту пилки підженемо, щоб вона була на 1 см у нас приблизно десь там. Так. Знизу я її тут відкручую і підганяю.
на 1 сантиметр десь так, не більше. Тепер зажимаємо. Є. Все, тепер зараз робимо пропили в цих всіх дошечках. І все. Зараз покажу так, щоб було видніше з цієї сторони. Просто бачите, це таке ось обмеження стоїть, я його виставив ось рівненько, щоб можна було рівно. Це такий універсальний. Вона допомагає мені, бачите, ось такі прорізи робляться з одної і ось з другої сторони. Просто от так викладаєш сюди рівненько ось. І пішов собі, пройшов, вийшов. Поняли? Отак от проходить, воно все там пройшло, вийшло. І виходить одинакові все, не треба по 10 разів міряти, зарізи зроблені. Зараз тепер поміряю, зроблю так, щоб були торцева частинка і обріжу їх з торця, так от пройду зараз. І все. І потім можна буде вже збирати його. Все, тепер виставляємо мого цього обмежувача десь на сантиметр на глибину зарізу. І все. Далі зарізаємо. Все, дивіться, ось такі акуратненькі зарізи повиходили. Все, тепер буду вставати в кондуктора його. Все, вставляти в кондуктора і збирати буду його. І покажу вам, як він кінцевий вийде. Бачите, ось так. Раз, дошечка, два дошечка ставиться. Ставляться ці, які йдуть ось торцеві. Сюди збираються. Так. Трошки де гірше сюди і все. І зараз я його тут ось підганяю, піджинаю і скручую все. І виходить у вас цілий такий магазинчик. Все, а далі я його ще зроблю планочки на боки і льоточка зроблю ще на всякий випадок, тому що буде використовуватися разом дві магазинні надставочки як другий корпус. Все, тепер збирати. Поставив акуратненько все в кондуктора. Зараз ось так, підганяю його рівненько. Так, у мене є що? У мене є дрель і шуруповерт. І акуратненько ним зараз все тут стягую быстренько. Так. Саморізи у мене є десь 70-ки приблизно, такі довгенькі, хороші, хай будуть. І так, поїхали. Є, раз. Далі поїхали. Беремо знизу. Трошки підганяємо так, щоб прижимало гарненько. Дошки бувають на рівні десь чуть-чуть. Я можу їх відправляти, може трошки так. Так що хай буде так.
як є вже. Так, є, хорошо. Піджали його добре. Так, зазорів немає тут. Ще один зараз. Тепер беремо цю частину. Піджимаємо так. Так, ніби все буде добре тут. Так, все, склепав, зробив його, все є. Зараз я зроблю льоточка, а потім його акуратненько оброблю. Зараз зроблю льоточечка бистренько. Льотка я проміряв відстань приблизно десь знизу буде получатися 7 см. Перо беру десь на 22, в мене більшого немає. Ну, я таке використовую, в принципі, вони нормально працюють. Сверлю зараз льоточок, тому що це буде дві надставки в магазині, будуть разом слугувати мені як корпус. Так, тут я вже намітив, де. І зараз роблю. До кінця не висверлюємо. Як тільки дирочка буде з тієї сторони пера, зразу перо переставляємо на середину, тому що воно вириває внутрішню частину. Так, є. Дирочка вже з тієї сторони є. Перевертаємо. Кладемо так. І все. Отлично і готова. Льоточок готовий. Трошки ще його трошечки його підправимо тут. І буде все льоток готовий. Бачите? Все, льоточок є. Там і там зроблений. На всякий випадок. Тут я ще трошки підійду наждачку і підправлю, зараз перо трошки вискочило. І все буде супер гарно. Так. Тепер зараз ми його зачищаємо. Доски рейсмусом я не проходив, вони тільки з пилорами розрізані. Зараз я їх буду всі прочищати ще. Тепер я його зараз зачищу, гарненько підберу весь, використовую болгарку із ліпістковий диск звичайний зверху. Він гарно зачищає все робить супер. І з середини, і з поверхні я його акуратно підчищаю і виходить потім готовий. Різницю можна побачити, дивіться, бачите, ось як він йде. Отак от трошки підчистив, а це не чищена частина. Бачите, вона дуже гарно його вичищає, дошечка виходить гарна така, суперова. Так, фрезую, зроблю зараз виборочку під плечики рамок, щоб вони ставали. Прямо на готовій цій штуці зразу зроблю їх зараз, щоб ви бачили просто, як воно буде робити. Так що роблю фрезою виборочки спереді зараз акуратненько. Спереді, ззаді. І все. Так, все, фрезою тільки що зробив акуратні собі такі полочки під рамочки, бачите ось вони. Все. Прямо на готовому збитому магазинчику собі полочки зробилися, все. Бачите, і він вийшов гарненький, дивіться, все. Ось, акуратненько пройшов його, підчистив. Дивіться, який гарний виходить. Все, і рейсмуса не треба.
Акуратно болгарочкою, ліпістковою наждачечкою проходиш і все супер виходить. Дивіться. Все, дошка така, як треба. Що всередині, що знаружи. Все готовий. Фактично готовий магазинчик. Ще зроблю, зараз рамочки наб'ю. Реєчки, верніше, наб'ю на бока для фіксації його, тому що він безфальцевий, я не робив його там. І все, фактично готовий корпус буде. Ще покажу вам його. Магазинний такий буде вам. Надставочка магазинна. Ну все, зробив на польовій пасіці, як кажуть, в польових умовах, ось бачите, все. Магазинна надставочка готова, вся. Бока зробив, буртики зробив, все зачистив акуратненько. Полочки під рамочки також зроблені, все. Так, тут все бока набиті, бо фальців немає, щоб все двигалося. Льоточок є. Ще покрашу, потім ще таку прильоточку невеличку зроблю, їх чіпляємо тут на всяк випадок. Якщо буде два корпуси, то, ну, верніше, два магазини, щоб був цілий корпус, то воно треба, щоб було. Все, бачите, готовий. Зараз я ще його візьму. Ось бачите. Ну, вон, бачите, зробив. Так його оббив, акуратненько все підрізав, зробив. Тут я на реєчки роблю такий скосик невеличкий, щоб воно йшло, щоб під скосом йшло. Бачите, якщо вода буде капати чи що, щоб воно тоді не затрималося. Там покраситься, все щілинки заб'ються і все буде добре. Зараз піду помірю, як він стає на той магазин, що буде на воду. Ось дивіться, все зробив, бачите, поставив його. Це на 8 вулик я його робив. Все, на 8 вулик я його поставив. Стає він гарненько, все нормально. Проблем немає. Все, буде працювати. Буде працювати і тут знаходиться. Зараз кришку ще поставлю і все. Все, і кришку ось поставив. Кришка стає на нього наверх. Він стає нормально. Стає нормально. Сама наставка магазину. І все тут, все виходить нормально. Бачите, все готово. Можна вже працювати. Так, отаке відео я вам взяв, можливо, вийшло трошки довгеньке, але показав вам процес, як з двох дошок вийшов магазинна надставочка, в мене ціла вийшла. Як я її обробив і як вона стала на місце, фактично готовий результат. Залишилось тільки її пофарбувати. Пофарбую її і все. І буду робити далі. От така от технологія. Так от ми працюємо. Ще раз дякую за увагу. Кому було цікаво, дивіться. Може щось не так робив, але як зміг, як можу, як виходить. Ще раз дякую за увагу. Мирного всім неба, тепла нам в оселях наших. Все, дякую, до побачення, до нових зустрічей на моєму каналі.